Ситуацію з поширенням коронавірусу у Закарпатті вдалося стабілізувати. До розвитку будь-яких сценаріїв, у тому числі найгіршого, як і влада, так і заклади охорони здоров'я готові. Про це доповів на брифінгу з приводу ста днів роботи на посаді Олексій Петров. Далі перейшов до взаємодії з правоохоронцями. Дві основні проблеми – це контрабанда і боротьба з незаконними виробками, створення так званих мобільних груп, активізація в цих двох напрямках. Думаю, що ви чули і питання, пов'язані з так званими італійськими бусами, які були притаманні саме нашим пунктам переходу. Ті мобільні групи, які вже місяць працювали в одному напрямку по виробкам, другий місяць по пілорамам. Ми залучили можливості безпілотної авіації, ми створили на нашому сайті Smart Закарпаття так звану гарячу лінію. Є відповідні правоохоронцям кримінальне провадження. Третій блок доповіді присвячений соціально-економічному розвитку Закарпаття. Зокрема, під контролем реалізація проекту «Велике будівництво» туристичних проєктів, адже цей напрям у пріоритеті для області. Окремо зупинився на екологічній проблемі. 300 тисяч тонн ми накопічуємо за рік. Нам немає куди його взагалі навіть паспортизовані і легальні полігони ТПВ заповнені на 90%. Тобто все, ми закрилися. Завтра ми будемо просто закидувати латорицю, втису. Немає куди вивозити. Львів не приймає, Франківськ немає таких потужностей. Якщо не вийдемо з ситуації, президент чує, якщо не вийдемо з ситуації з зміною закону в земельний кодекс, затягуємо закон в друге читання про поводження з відходами, то у нас буде колапс сміттєвий. Відновлення авіасполучення із Закарпаттям – питання на контролі президента країни. Мова про функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. Розбудова аеропорту в Мукачеві у плани голови ОДА не входить. Не вірю, що два аеропорти можуть працювати в одному повітряному коридорі. Я навіть піднімав документи, де 83-го року військові, з яких зняти гриф секретності. Питання щодо функціонування аеропорту в Мукачево стояло на контролі у керівника військово-повітряних сил Радянського Союзу, тому що були численні скарги місцевих депутатів про завищену шумність. Зашумленість міста, неможливість проведення навчальних заходів і поширена кількість дитячих хвороб, пов'язаних з нервовими розладами. Той напрямок сьогодні, той кут, який вибраний, він неправильний, його треба повертати. Я уявляю, наскільки це ємкий по інвестиціям об'єкт, не об'єкт, а проєкти, щоб поміняти кут. Це не про мене. Мукачево – це Мукачевський аеропорт. Не знаю, я дуже скептично до нього відношусь. Один з пріоритетів для краю – приваблення інвесторів. Зокрема, у електробудуванні на базі компанії «Єврокар» та створення вільної митної зони у Закарпатті. Питання ухвалення закону щодо цивілізованого поводження з відходами. Олексій Петров каже, є порозуміння з народними депутатами від Закарпаття, зокрема, депутатів від «Слуги народу» та групи «Довіра». У мене бажання у моєї команди. Бажання у народних депутатів, яких ми об'єднали єдиним баченням, відновити цей експеримент для Закарпатської області. Він, до речі, із 6 областей, де такий експеримент був на той час, тільки 2 були успішних. Один із них – Закарпаття. Ми направили листа, відповідно, вільномитна зона промислового напрямку Закарпаття. Для того, щоб надати можливість створити комерційно привабливий напрямок на локації в Закарпатській області для іноземних інвесторів.